Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо вас цікавлять генератори, акумулятори, інвертори, електроінструмент, запрошую у відкриту групу Viber. Для цього ви можете знайти посилання в тексті. До вашої уваги деякі думки про генератори. Перед вами це відкритий інверторний генератор і звичайний традиційний генератор. Моя думка наступна. Якщо вам не треба, якщо у вас нема котла, якщо у вас нема чутливого обладнання, яке потребує плавну синусоїду, правильну синусоїду, то треба купляти традиційний. Він, як на мене, дуже тяжко з ним мала ймовірність, що з ним щось станеться. І він значно більш ремонтопридатний, ніж інверторний. Якщо, звісно, у вас треба вам заживлювати або котел, або Starlink, або якесь чутливе обладнання, звісно, треба вам купляти інверторний генератор. Інверторні поділяються на закриті і відкриті. Звісно, відкриті генератори, вони більш схожі на традиційні, у них більший доступ до всіх деталей, вони у них не запаковані, вони в корпуси не закриті, тому вони також більш ремонтопридатні, ніж закриті, які дуже тяжко піддаються ремонту. Кажу відразу, не перегружайте їх, бережіть їх від довгого перевантаження. Якщо у нього написано 2,2 номінал, то краще хай він працює на 2 кВт. Не треба на межі, щоб він працював. 2,5 кВт – це у нього пікове навантаження. Це пікове навантаження при запуску якихось приладів він витримує. Але це не значить, що він може працювати постійно на 2,5 кВт. В мене з'явився осцилограф, тому я вирішив перевірити синусоїду у інверторного і звичайного генератора. Я зараз їх заведу і будемо спробувати. Спочатку почнемо з інверторного. Так, що у нас тут? Включаємо, заслонку закриваємо. Кранік відкритий і пробуємо заводити. Дамо час, хай прогріється, і зараз будемо підключати до нього осцилограф. Відразу і заводимо і традиційний генератор, щоб вони обидва прогрівалися. Так, 5 хвилин і зараз будемо перевіряти. Так, спочатку ми підключили інверторний, це у нас осцилограф, це трансформатор, бо осцилограф не сприймає 220, треба менше вольтаж. Пробуємо спочатку в мережа. Дивіться, у нас синусоїда правильна, але вона в зв'язку з тим, що москалі пошкодили, я так розумію, трансформатори, вона досить неплавна. Тепер підключаємо, ось у нас подає напругу наш інверторний генератор і дивимося, яка буде тут синусоїда. Ми бачимо тут синусоїду практично ідеальна синусоїда від інверторного генератора. Зараз я підключу звичайний генератор. Тепер підключили традиційний генератор і дивимося, яка у нього синусоїда. А у нього синусоїда, як не дивно, також вона є синусоїда. І це саме головне. Теоретично, можливо, деякі прилади і будуть працювати. Звісно, вона гостра доволі. Звісно, вона, бачите, ось таких, виходить, кусочків створена. Але це добре, що вона є. І я буду, в принципі, ті генератори, які продаю, перевіряти на цю синусоїду. Бо деякі прилади взагалі видають досить складну синусоїду, а це така більш-менш синусоїда в цього саме генератора
окей, який постачається для Швейцарії. І, звісно, люди везуть, і у нас він також продається. Тому запрошую підписатися на мій канал YouTube. Нагадую москалям, если вы смотрите мой канал, пошли вон с моего канала, пошли вон с моей страны. Вам не место в цивилизованном мире. И вам что-либо объяснять, доказывать уже бесполезно. Пошли вон. Слава Украине!